Тут настільки все було заросше, що навіть ми не мали як пройти. Аби розчистити двір від заростей, розповідає власниця ділянки Єлизавета, знадобився місяць. Це перше, що зробила родина з Краматорська на придбаному обійсті в селі Руда Жванецької тергромади. Тут у нас такий молодий сад. Тут є в нас черешні, яблука, груші. Також ми поставили криничку, замінили вже на нову. Поставили вже насос, провели каналізацію в будинок, воду завели. Чи садитиме цього року город, каже жінка, ще не знає. Ще треба попрацювати, щоб тут можна було щось садити. Коріння викорчовувати багато треба ще. Тобто роботи ще багато. З вибором ділянки родина не вагалася. По-перше, нам сподобалось, що знаходиться він в центрі села, недалеко і від медпункту, і магазини, все рядом. По-друге, так як ми плануємо відкривати своє якесь виробництво, то нам підійшло, що тут є приміщення саме для того, щоб з чогось розпочати справу свою. Це приміщення буде саме під виробництво. Чоловік планує зробити там майстерню по виробництву, ну, по дереву. Майструє з дерева. Чоловік Єлизавети – військовий, зараз боронить Україну. Вона ж, розповіла, тим часом займається плануванням будинку, в якому 6 років ніхто не жив. Тут ми плануємо зробити вітальню, і в цьому куточку у нас буде кухня-студія, з'єднана з вітальнею. Тут маленьке приміщення, тут в нас буде ванна, туалет. Поки, каже Єлизавета, вона з трьома неповнолітніми дітьми живе в орендованому будинку і потроху облаштовується в новому. Тут ми вже влітку відпочивали трохи, обідали. Це така для батьків буде кімнатка невеличка, нам більше не треба. Торік у родині з'явилася смугаста кішка. Її звати Фрося. Це наша домашня така улюблениця, вона молодець. Вона ловить мишей, вона заслуговує на повагу, на любов. Вона до нас прибилась сама, маленька, влітку. І ми її сюди одразу і забрали. Єлизавета чекає на завершення війни і повернення чоловіка додому. Разом, каже, дороблять будинок і відкриють майстерню. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.